Привіт, друзі! Я Дмитро Розумовський і це мій канал «Блог Розумовського». Сьогодні Львівська область отримала першість в Україні. Ну, знаєте, сміятися нема чого, треба плакати. З таким керівництвом нашої області і міста отримала першість в тому, що ми вийшли на перше місце по хворобі COVID-19, тому що нас найбільше випадків. Загалом по Україні 994 випадка, це майже 1000, це знов рекорд, нас кожен день рекорди. Ну, Міністерство охорони здоров'я знов каже, це люди не дотримуються, що в нас багато активних випадків захворюваності на COVID. Але я от зазначав і зазначаю, по-перше, не можна закривати бізнес, не можна зараз робити локдаун, бо це знищить повністю економіку. У нас і так прогнозують падіння ВВП 5%. По-друге, це не на людей треба спирати, це треба спирати на контролюючі органи, які мають контролювати діяльність відповідних закладів, яким дозволено працювати, людей, в основному, які їздять в громадському транспорті. Купа є повідомлень в Фейсбуці про те, що там маршрутчики пускають людей більше, ніж потрібно, пускають без масок, і це все відбувається. І цього ніхто не контролює. Таке враження, що влада самоусунулась. Більше про коронавірус і про епідемію ми поговоримо, про перше місце Львівської області ми поговоримо сьогодні на стрімі, на прямій трансляції в 7 годині на моєму каналі «Блог Розумовського». Приходьте, задавайте питання, однозначно буде цікаво. Наступне питання – це пані Третьякова в нас, голова Комітету соціальної політики Верховної Ради від «Слуги народу». Ну, вчора вона відзначила взагалі, так знаєте, катастрофічно, як на мене. Ну, понабирали, не знаю, де тих слуг народу, і як це взагалі відбувається, і для чого це взагалі говорити. Вона сказала в якомусь там своєму блозі, чи вона відповідала комусь, сказала, що люди, які отримують, допомогу від держави, там, грошову або безробіттю, і що їхні діти будуть низької якості і теж будуть хотіти отримати допомогу. Ну, це основний тест, це жах. Це катастрофа. Тобто вона порівняла там дітей, що вони залежать від якоїсь допомоги від держави. І в якій державі вона це поєднує? Ну, в мене просто нема слів. Ви в цій державі, ви влада зараз, вже не можна спиратись на Порошенка, Януковича, Шиньковича, хоча ті такі самі. Ви влада зараз. Яку ви соціальну допомогу платите? Кому ви що платите? 1000 гривень ви комусь заплатите? У вас пенсія в державі в інваліда першої групи 2000 гривень. Що можна прожити на 2000 гривень? Ви в Верховній Раді ниєте про зарплати по 47 тисяч гривень, собі на карантині зменшили, ой, біда, в наглядових радах зменшили, ой, біда, з 300 тисяч до 47. А люди отримують соціальну допомогу по пару тисяч гривень, на яких неможливо вижити. Зараз черешня коштує 160 гривень за кілограм. То що їм купити за ці гроші вашої соціальної допомоги? Про що ви чешете, пані Третьякова? Це неадекватна позиція. Причому тут діти до отримання допомоги? А якщо людина попала в якісь тяжкі життєві обставини? Ви це не толеруєте? Ні. Потім ви приводите приклад, якийсь там в Англії якийсь міністр, що взагалі казав, що люди, які отримують допомоги, треба стерилізувати. Так може в Англії там 1000 фунтів отримують, так може їм є про що говорити? Хоча це теж неправильна думка. Але в Україні за 2000 гривень ви ж нічого не платите. Ви, як влада, нічого не платите. Ні матерям-одиночкам ви нуль платите. І попередні влади так само. Ні безробітним. Ну це копійки, на це не проживеш. Нікому ви нічого не платите. Треба, знаєте, якщо не вмієш говорити, не вмієш думати, там прочитали розумні якісь про Черчилля думки, або там, я не знаю, про Англію, про ще когось, так краще мовчи і не застосовуй цього, тому що нема адекватного розуму. Більше про це однозначно поговоримо на стрімі в 19:00, тому приходьте. Наступне питання – це люстрація. Малюска в Конституційному суді заявив, що позиція держави на рахунок люстрації, що от комуністів треба виводити, тому що які зараз вони можуть створити проблеми, пройшло багато років. Ну, і що саме цікаво, основний його тезис, основна теза його виступу – це те, що люстрація має бути вибіркова і має бути комісія, і має визначати, чи, наприклад, та людина, там якась, яка там працювала начальником відділу в якомусь міністерстві при Януковичі, чи вартує його піддавати люстрації, чи не вартує. Але в тому числі основні чиновники Януковича, якби там Янукович, міністри, вони мають бути і залишатися люстрованими. Хоча в нас Порошенко був міністром і не люстрований. Ну подивимося, це питання ще буде розгортатися, про нього будуть говорити. Хоча, як на мене, знаєте, вибіркова люстрація, то для чого взагалі та люстрація? Теж більше про це на стрімі. І останнє питання, повені тривають, тут-тут-фу, пишуть в ЗМІ, що вода спадає, що в Дністрі не піднімається, а вже йде на спад, і слава Богу, щоб так і було, тому що це біда для України, якийсь рік не тільки для України, для всього світу не фартовий. Президент Зеленський заявив, що людям буде відшкодовано їхнє
їхні втрати, будуть відремонтовані будинки, ми хочемо це побачити. Тому що, так як каже пані Третьякова, з їхньою соціальною допомогою, знаєте, вам, депутатам, треба закрити рот і взагалі мовчати. От взагалі мовчати. А з вами був я, Дмитро Розумовський, мій канал, блог Розумовського. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь.